21 березня минулого року Кабінет міністрів видав постанову про затвердження порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті, для забезпечення населення засобів приймання сигналів цифрового телерадіомовлення. Головним розпорядником бюджетних грошей та відповідальним виконавцем бюджетної програми є Держкомтелерадіо, а органи праці та соціального захисту були визначені як уповноважені особи, які приймали документи на забезпечення телетюнерами та інформували людей. Прийом заяв завершився ще влітку. Громадяни до 1 липня 2012 року подавали заяву уповноваженому представникові, тобто до органу соціального захисту, до 1 липня 2012 року. Прийом заяв був закінчений 1 липня 2012 року. Проте не усі, кому телетюнер мав би належати, безкоштовно його отримали. Заяв від Тернополя надійшло понад 5 тисяч, а телетюнерів видали трохи більше тисячі. Ми проаналізували, хто був забезпечений в місті Тернополі телетюнерами. Згідно заяви, яку подавали, громадяни для забезпечення, тут необхідно було вказати, на сьогоднішній день чим користується пільговик, який має намір отримати телетюнер – ефірним, кабельним чи супутником телебаченням. Згідно того аналізу, який ми провели, то ті 1027 осіб, які отримали ті телетюнери, це ті люди, які вказали в заяві, що вони забезпечені лише ефірним телебаченням. Аби написати заяву на безкоштовне отримання телетюнерів, тернополяни приходять і зараз. Проте їх вже не приймають. Є поодинокі звернення до нас стосовно того, що люди хотіли би написати ще цю заяву, але оскільки є постанова Кабінету міністрів, якою припинено прийом заяв, ми також зверталися з роз'ясненнями головне управління, ми не можемо зараз приймати заяв, тому що формування бази закінчене. Інших розпорядчих документів про те, що може бути продовжений термін прийняття заяв, нам не надходило, тому на даний момент, можливо, щось надалі зміниться, але про це ми не можемо зараз однозначно говорити. Чи отримають безкоштовно телетюнери всі тернополяни, які писали відповідні заяви, поки що невідомо. Минулого року бюджетні гроші на телетюнери використали повністю, а у бюджеті на 2013 рік вони не закладені.